почали програму енергоефективності. Програма, яка йде по Ощадбанку, йде компенсація з державного бюджету від 20 до 70% кредиту або на котел, або, наприклад, на теплоізоляцію чи для вашого будинка, чи для квартири, чи для ОСББ, тобто до 70%. Відповідно до нашої програми 100 тисяч українських сімей отримали кредити майже на 1 мільярд гривень, і бюджет компенсував ці кошти. Факт те, що цього зовсім недостатньо. Факт те, що поляки отримували мільярди євро від Європейського Союзу і витратили приблизно 15 років на те, щоб провести свою енергомодернізацію. Тобто ми зробили перші кроки. Зараз я працюю з міжнародними фінансовими організаціями, ми самі цю програму не витягнемо. В тому числі і для того, щоб поставити лічильники для людей на тепло. Повністю поставити всі лічильники по газу. Для того, щоб людина платила виключно за той обсяг послуги, який вона отримує. Для того, щоб теплогенеруючі компанії не використовували свою монополію і просто не дурили народ. Так. Тому на це підуть роки, але ми це зробили. Мінус 20% споживання газу, відсутність залежності від Росії, прямі поставки з Європейським Союзом. Ні один олігарх не пасеться на газових контрактах. Їх уже немає. 100 тисяч сімей, які отримали перші кредити.